все буде по-іншому. Все буде по-іншому, все буде по-іншому, кричав збуджений заєць, що скакав з одного кінця лісу в інший. Спочатку ніхто на нього не звертав уваги, оскільки у зайця часто були напади геніальних ідей, але потім його крик став настільки гучним і нав'язливим, що деякі навіть призупинили роботу. Першими почали розпитувати про зміни білки, які складали горіхи у свої норки. Вони побігли за зайцем і почали ставити запитання. На що заєць, не зупиняючись, повернув голову і прокричав: «Все буде по-іншому! Все буде по-іншому!» Білки перезирнулися, повернулися кожна на свою гілку, але горіхи складати перестали. Потім за зайцем кинулися навздогін мишки. Насили встигаючи, пищали, намагаючись зрозуміти, що все-таки буде по-іншому, і що тепер їм робити з цією новиною. Відповідь була такою ж, як і раніше. «Все буде по-іншому!» Всі звірята потихеньку припиняли роботу і збентежено дивилися один на одного, намагаючись знайти хоч якусь відповідь в очах того, хто стоїть поруч. Нарешті заєць помітив, що їжачок абсолютно не реагує на його захоплені вигуки та просто продовжує збирати яблука, наколювати їх на голки собі та своїм дітям і носити в нірку, де їжачка робила запаси на зиму. Заєць від подиву аж зупинився і пильно подивився на їжака. «Гей, їжачок, ти що, не чуєш, що я кричу?» «Чую», – швидко промовив їжачок, не зупиняючи свої роботи. «Бачиш, мені ніколи, я ділом зайнятий. Навіщо ти стрибаєш по всьому лісі та всіх хвилюєш, відволікаєш від роботи?» – спитав їжак. «Тож у мене важливі новини», – відповів здивований заєць. «Тебе що, взагалі не цікавить, що у світі відбувається?» «А що у світі відбувається?» – спокійним голосом спитав їжачок. «По-моєму, цей рік нічим не відрізняється від попереднього. На носі зима, отже, потрібно збирати врожай, готуватися, щоб не замерзнути та не померти з голоду». «Ну, їжачку, ти мене взагалі не слухаєш», – відповів розчарований заєць. «У цьому ж весь сенс. Це саме те, що я намагаюся донести до всіх із самого ранку». «А що ти намагаєшся до всіх донести з самого ранку?» – замислившись, спитав їжак. «Ну як що? Що все буде по-іншому!» – радісно та впевнено заявив заєць. «Так це я чув», – перервав його їжак. «А що саме буде по-іншому, якщо твоя ласка поясни?» «Ну, а загалом, мені вовк із сусіднього лісу сказав, що завтра він прийде і покаже, як швидше та раціональніше збирати врожай у нашому лісі». «Вовк із сусіднього лісу?» – трохи збентежившись, спитав їжачок. «Ну так», – з радістю відповів заєць. «Стривай, заєць, щось я зовсім заплутався», – стурбовано промовив їжак. «А чому цей твій вовк із сусіднього лісу вирішив, що нам потрібна допомога? Звідки цей вовк знає, що ми робимо у себе в лісі?» «А, то це простіше простого», – з гордістю відповів заєць. «По-перше, я йому розповів, а по-друге, він колись теж жив у нашому лісі. Тільки от працювати він не любив. Не його це, розумієш? Загалом, їсти йому не було чого, от і вирішив цей вовк піти пошукати щастя на сусідній галявині. Та так там і залишився. На новому місці йому все сподобалося. Знайшов він близьких за духом вовків, з них ніхто працювати не любив. Жили вони так щасливо, поки все не з'їли. Яблука збирати вони не вміють, жолудів та горіхів не люблять, полювати їм ліньки. «Щось я зовсім втрачаю хід твоїх думок, заєць», – ще більш задумливо сказав їжачок. «Та що ж тут незрозумілого?» – з нетерпінням та з роздратуванням вигукнув заєць, постукуючи кулаком себе по лобі. «Зголоднівши, вовк зі своїми друзями пішли шукати щастя і забрели до нашого лісу. Побачили, як у нас тут добре, які всі щасливі, скільки у нас їжі, та вирішили до нас приєднатися». «Як хто?» – вже зовсім насторожуючись, спитав їжак. «Як радники та повноправні мешканці нашого лісу. Їм здалося, що ми надто багато працюємо, а вони знають, як полегшити нашу працю. Ти ж теж часто скаржився, що спина болить, лапки втомилися. Отож, вони знають, як працювати менше, а отримувати стільки ж чи більше». «Ти що, з глузду з'їхав?» – вже не на жарт розлютившись, прокричав їжак. «Ти зовсім нічого не розумієш.
Жени в шию цих вовків. Вони свій ліс розорили, тепер до нас прийшли. Якщо тільки їх побачу на нашій галявині, я всі свої голки повипускаю, промовив їжак і взявся до роботи. Ну як же бути? Я ж обіцяв, що завтра ми з радістю їх приймемо та вислухаємо. З подивом, у повному розпачі, промовив заєць. Ти б, заєць, краще ділом зайнявся. Прийде зима, адже знову ж бракувати станеш. Краще б ти повчився, як норки рити, як врожай збирати, промовив їжак і вже більше не відривався на порожні розмови. Засмучений заєць пішов додому. На ранок він таки вирішив піти на зустріч із вовками, бо з дитинства знав, що слово своє треба тримати. Підходячи до призначеного місця, на душі у зайця було неспокійно. Як тільки він побачив найголовнішого вовка, з яким учора по-дружньому розмовляв, ззаду його хтось схопив за лапки. Заєць стояв розгублений і переляканий віч на віч з головним вовком, який посміхався і жмурився від сонця. «Ми й прийшли, як обіцяли», – сказав вовк і жбурнув у зайця відром. «А це ще навіщо?» – спитав переляканий заєць. «Як навіщо?» – розреготався вовк, а за ним вишкіріли зуби всі інші вовки. «Що ж ти думаєш, ми поради тобі безкоштовно даватимемо? Ви ж, мабуть, уже зібрали врожай, от і наповни наші відра». «Ну як же я наповню ваші відра нашим врожаєм? А ми що будемо їсти? Адже їжачки, білки, мишки все літо працювали, щоб своїх діток прогодувати. Якщо я вам це все віддам, вони ж загинуть», – ледве не плачучи вимовив заєць. «Слухай, заєць, ти вже починаєш діяти мені на нерви», – різно промовив вовк. «Ти це, давай, або сам все принеси, або ми підемо і візьмемо. Ти ж бачиш, що нас більше і ми сильніші, так що раджу не чинити опір, якщо хочете ще колись збирати врожай». Заєць уже майже благав і не знав, що робити далі. Він зрозумів, яку дурницю вчинив і яку небезпеку надав своїм рідним. Все життя промайнуло в нього перед очима. Як він бігав маленьким своїм улюбленим лісом, скільки друзів у нього було, як усі допомагали йому і намагалися хоч чомусь навчити. Ніколи про нього не забували, а йому завжди було ліньки. Зрозумів, що тепер усі можуть через нього загинути, через його дурість. «Але ж я нікому не бажав зла», – подумав заєць. «Ну, що буде, те й буде», – вирішив він і твердо сказав. «Ідіть, я ніколи не наповнюватиму ваші відра і не пущу вас у наш ліс». Відразу, після цих слів, заєць заплющив очі й готовий був прийняти долю, яка йому була приготована. Раптом, звідкілясь, він почув крики та розплющив очі. То були його друзі, всі жителі лісу прийшли йому на допомогу. Білки, їжаки, миші та всі згуртувалися разом і прогнали вовків. Заєць плакав і вибачався, потім його довго обіймали та повели додому. З того часу заєць допомагав усім як міг, навчився дуже багато чому, тому що нарешті зрозумів, що змінюватися потрібно спочатку самому, а потім вчити цьому інших. А перед тим, як йому спадала якась геніальна ідея, він збирав усіх на галявині, і вони разом її обговорювали. Тільки після того, як ідея всім була по душі, друзі разом втілювали її в життя.